хотел бы вступать в перепалку уважаемых коллег, кто кого весной будет сажать или еще кто украл в госрезерве, тут украл, тут не украл, тут рыбу заворачивали. Но я хотел бы за вопрос господина Герасимова еще раз переспросить. Вы говорите о том, что в Китае муниципальные программы действуют на поддержку производителей. Нет, давайте. Это Гонконг. Гонконг выделил 10 миллиардов. Ну, потому что, смотрите, там были протесты, беспорядки, да, много чего разрушено. Плюс коронавирус. Они людям выделяют, ну, это как безусловный базовый доход. Но я сейчас не буду объяснять, что можно, это. Уважаемый господин министр, ответить на один вопрос. Почему из бюджета города Днепр в этом году произошло изъятие 2 миллиарда гривен? Разными способами. Либо путем недофинансирования образования и здравоохранения, либо путем перераспределения доходов города Днепр. Все. Меня не интересует, кто кого сажал, не сажал. Я не хочу в эту дискуссию вообще влазить. У мене є зустрічне питання до Бориса Філатова. Звісно. Воно полягає в тому, що, наприклад, центральні органи влади, служба Держпродспоживслужба, а також Держпраця, за останні два дні відвідали 7 тисяч закладів освіти і 4 тисячі роботодавців з найбільш критичними точками. Транспорт, комуналка, тощо-тощо. Чому ми йдемо своїми службами і інформуємо сотні тисяч людей, чому ми це проводимо, коли місцева влада цього не робить? От мене зустрічне питання. Я почти єврей, ну ви ж не єврей, зачем ви відповідаєте встречним вопросом на вопрос? Я вам задав, чому ви взяли 2 мільярди з бюджету нашого міста? А ви починаєте говорити о тому, що у мене є встречний вопрос. Я говорю про те, що ви перекладуєте з больної голови на здорову, що ви на місцях маєте достатньо повноважень, і для цього є, і суть децентралізації полягає в тому, що у вас сьогодні є достатньо повноважень, для того, щоб забезпечити підготовку до ситуації з коронавірусом. Чому ви в мене забираєте гроші? Зрозуміло, зрозуміло. У вас достатньо грошей на сьогоднішній день, і достатньо повноважень, щоб підготуватися до цього. Але ви перекладаєте на центральну владу. А центральна влада робить це. Пішла Державна продовольча споживча служба інформувати, тому що ви на місцях не збираєте своїх голів освітніх закладів і не інформуєте. Чому ми маємо йти через продспоживслужбу інформувати школи? Тому що на місцях мери не роблять свою роботу.